Чернігів – одне з найбільш красивих і квітучих міст України. Сяючі бані стародавніх церков, смарагдові парки та сквери, пейзажі зачарованої Десни. Чернігів – місто-герой, яке не скорилося ворогу. З 24 лютого Чернігову довелося мужньо захищатися від страшних ворожих ударів. 38 днів героїчної оборони, блокада. Та північний форпост вистояв і не дав ворогові захопити українську столицю. Основний прорахунок – це в тому, що вони вважали, що це проросійський край. Що вони пройдуть таким чином, як, я не знаю, там на Луганщині або Донеччині в 14-му році. Воєнний історик Михайло Жирохов під час російських атак перебував у Чернігові. Сюди переїхав у 2014-му після окупації росіянами його рідного Донецька. Каже, основний прорахунок окупантів у тому, що вони погано знають історію. Протягом багатьох віків чернігівці ніколи не складали зброї перед загарбниками. Билися до останнього. Це були облоги і московитів, і литовців, і поляків, і татар. Тобто, ну це було дуже велика кількість різних. Але Чернігів завжди був, коли був фортецею, тобто ця фортеця, вона фактично не була взята, ну так, щоб приступом, щоб цього не було. Восени 1941-го стародавнє місто над Десною стало на шляху гітлерівців, які рвалися з окупованої Білорусі до української столиці, аби оточити Київ. Танкові армади Гудеріана, ціла піхотна армія та сумнозвісна ескадрилія «Кондор». Величезні сили були кинуті на взяття міста. Варварськими килимовими бомбардуваннями ворожа авіація майже знищила Чернігів. Утім, невеличкий обласний центр не здавався. Героїчна оборона тривала майже місяць. Гітлер лютував, його план блискавичного захоплення Києва не здійснився. 24 лютого 2022-го історія повторилася. Окупанти з Росії та Білорусі підійшли до Чернігова. Армади танків та артилерії, щонайменше три піхотні дивізії. І знову загарбникам, як кістка в горлі, став незламний Чернігів. Місто фактично потрапило в облогу. Щоденні моторошні обстріли і знову бомбардування ворожої авіації. Чернігівці знову взялися за зброю. Серед оборонців важливу роль відіграли прикордонники. Сили Чернігівського прикордонного загону обороняли підступи до міста з боку Білорусі. Великі відношення. Тобто, якщо взяти так, що один к шісті може навіть так взяти. Їх намного більше було, ніж нас. Намного більше. Ну, у нас один стоїть десяти. Прикордонники більше половини – це місцеві. І як віддати свою землю, віддати кому землю. Розположення міста дуже, дуже цікаве, тому що всюди біля нас є річки, болота. Фактор гідрографії оборонці Чернігова використали вміло. На ворожі колони влаштовували засідки, заганяли окупантів у непрохідну місцевість і там добивали. Я вважаю, що це щит України. Ми своїми силами, засобами зупинили ворога і не дали руху далі. Тяжкими і трагічними для Чернігова стали бомбардування ворожою авіацією. Ці моторошні кадри вразили увесь світ. 3 березня 2022-го внаслідок авіаудару по житловому кварталу загинуло 47 мирних жителів. Та разом із тим наші воїни показали, як можна і треба бити ворога в небі. 5 березня чернігівські прикордонники збили російський літак Су-34. Пілота Олександра Красноярцева взяли у полон. Ми оселі знаходиться недалеко від кардіоцентру, який цей Петлюка розстріляв. Я взагалі не розумію, навіщо. Будинок жилий. З чого його збили? З зенітної установки ЗУ-22. Як я осталась жива, це не людь. Хіба це люди? Я знаю, його ж поміняли. Йому 36 років, він живий, у нього двоє дітей, а мій син лежить в могилі. Однокімнатна квартира пенсіонерки Тетяни Висоцької на другому поверсі цієї самої панельки, яку розбомбив Красноярцев.
В одну мить жінка залишилася без сина і житла. Життя, звісно, не повернути. А нову оселю Тетяні Леонідівні обіцяють в іншому будинку. Ну, українська влада каже, що будуть сертифікати. От я подала заяву, пообіцяли, коли буде і скільки буде, ніхто не каже. Поруч із будинком пані Тетяни відома на увесь світ чернігівська багатоповерхівка. Відео авіаудару та руйнування цього будинку транслювали найвідоміші канали та інформагенції планети. Питання стояло, чи взагалі можна відновити цю висотку. Як бачимо, можна. Але скільки сил було покладено і які фактори цьому сприяли? До нашого будинку приїжджало журналістів з півсвіту. От. І цей будинок разом із сусіднім, вони були на перших шпальтах світових СМІ, як друкованих, так і інтернет. І репортажі йшли, тому що це на той момент після, скажімо так, влучання ракети в київський будинок. У нас це було, скажімо, перше наймасовіше вбивство цивільного населення і пошкодження житлового кварталу. Після вигнання рашистів була купа будівельних експертиз. Зібрано безліч бюрократичних документів та дозволів. Мешканці оббили чимало порогів. У нас була така ідея, якщо нам нічого, скажімо, тут місто взагалі ніяк, то будемо відкривати, скажімо так, рахунки і, можливо, фонд. Зрештою, кошти на відбудову у міському бюджеті знайшлися. Робота виконана. Мешканці і раді, і ні. Хотіли краще, аби було як до війни. Чернігові від ворожих обстрілів постраждало 2,5 тисячі людських осель. 434 людини загинуло. І ця сумна статистика збільшилася 19 серпня. Тоді московити вдарили крилатою ракетою по обласному театру. Загинуло 7 чернігівців, 168 зазнали поранень. Попри завдані руйнування історичним спорудам, містяни усе відновлюють. Дмитро живе у приватному секторі. Свою хату відбудовує з нуля. У березні 22-го окупанти з артилерії розстріляли його будинок. Чоловік тільки устиг евакуювати родину. Оселю зруйнували дощенту. Дмитро каже, спочатку був розпач, а потім зібрався з силами і засукав рукава. Хоч сам не будівельник. Ні, я електрик. А будівництво – це Ютуб, знайомі, які зв'язані з будівництвом, у них питався і робив потрохи. Що робити? От армопояс, як його в'язати? Так і пишу, як в'яжеться армопояс. Одне, друге, третє, четверте відео, потім кумекаю, що куди. Влада допомогла трохи з будматеріалами, а добрі люди Дмитрові підставили плече. Волонтери допомагають руками і збирають пожертви на відновлення його оселі. Кінцева мета, а ми її майже вже і досягли. Питання в тому, що кінцева мета була в тому, щоб родина оцих от чудових людей, у них з'явився поштовх і з'явилося бажання. І саме головне, щоб вони знали, куди вони йдуть. А тут ми толкнули трошки, і вже от ми не так багато допомагаємо, тут більшість всього робить сам Діма, і, по-моєму, непогано в нього той виходить. Тепер Дмитро не сумнівається, його будинок і рідний Чернігів буде іще кращим. Війна принесла багато лиха, але водночас це випробування укріпило віру у власні сили і любов до землі батьків. Мене не відпускає воно. Тихе містечко, недалеко столиця, Десна, озера, та ні, Чернігів тільки. Ігор Ливанок, Євген Камінський, подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.